Осінь на вулиці спогадів. Зовсім не така романтична, як здавалося б. Глибокі ями в асфальті залило дощами. Тепер під отакими калюжами приховані справжні рифи. Тут водіям уже як пощастить. Люків нету і крадеся так на авось. Попав, значить, вирвався на машині, не попав, значить, повезло. На запчасті більше тратиш, ніж на бензин. Дорогу розбили великовантажні фури. Щодня вони курсують через Одинківку, адже об'їзного шляху не існує. Однак обурені мешканці не лише через стан проїжджої частини. Тут не облаштоване узбіччя, а тротуарів немає зовсім. Тим часом цією дорогою щодня ходять сотні дітей, адже на вулиці Спогадів розташовані школа і дитячий садочок. Ольга Стародубець – мама 8-річного хлопчика. Вона щодня супроводжує сина до школи, бо відпустити самого страшно. Маршрутки витісняють дітей на обочину. Проїхати по цим ямам, звісно, їм нереально, вони починають обіжати по бордюрній часті. Місцеві розповідають, взимку просто на пішохідному переході у ДТП потрапили мама з дитиною. Хлопчика довелось реанімувати. Вот вам, пожалуйста, и пешеходная полоса, знака нет, осторожно, дети. Как вы видите, ни одного знака, куда она идет, главное. Местные знают, что надо повернуть направо, а тот, кто не местный, будет ехать, и постоянно здесь аварии происходят. Протягом року Олег звертався до 5 екіпажів поліції. Йому пообіцяли розібратися зі знаками, але віз і нині там. Это же все-таки город, это стыдно, да, даже в Александровке там нету налогоплательщиков, как толком, да, и то дороги как-то латаются. Когда началась зона АТО движения транспорта, я не знаю, ну, дорога приобрела в каком-то смысле стратегическое значение, да, а ничего для нее не делается. Коли тут проводили капітальний ремонт покриття, мешканці не пам'ятають. Кажуть, навіть заплати на асфальті дворічної давнини. Піднімали цю проблему, ми писали Суханову, по-моему, если не ошибаюсь. Лохмакову, к Федоренко. Ну, в общем, все отписки пришли. В Укравтодор я писала, в департамент благоустройства. Вот, но везде приходил отрицательный ответ, везде говорили, что финансирования недостаточно. Щоб привернути увагу влади, одинківці вдалися до мирних акцій протесту. Діти рисували плакати, ми їх фотографували, все було, правда, в дуже легкій формі, але сообщали об цій проблемі. Ну, звісно, ніхто не услышав. 8 вересня, попри жахливу погоду, мешканці мікрорайону вийшли на 4-й мітинг із танцювальним флешмобом. Якщо влада Дніпра і далі ігноруватиме потреби Одинківки, жителі готові перекрити рух транспорту. Якби дорога була безпечна, якби вона була нормальною, без ям, якби були тротуари, то це намного б облегчило і життя, і безпечність району. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.